Сьома на годинниках на Інтері стартує інформаційний ранок у студії Тетяна Буть. Вітаю. Надзвичайна подія на Вінниччині. Там горять склади із боєприпасами. Військова частина в Калинівці зайнялася напередодні ввечері. Через загорання почали вибухати артилерійські снаряди, які зберігаються на складах. Вибухи тривають і досі. На місці зараз працює мій колега Даніл Снісар. Даніл, вітаю. Розкажи нам, що тобі вдалося дізнатися. Доброго ранку, хоча добрим він, вочевидь, не видався для жителів селищ та міста Калинівка, яке знаходиться поблизу складів, на яких і у ці хвилини просто зараз вибухають боєприпаси. Я думаю, це можна почути навіть зараз у ефірі. Хочеться сказати про те, що ми вже дві години перебуваємо неподалік від складів, і ось що нам вдалося відзняти недалеко, буквально в 2 кілометрах від місця, де зараз відбуваються і тривають вибухи. Як бачите, картинка просто жахлива. Те, що відомо на цю годину, евакуйовано жителів міста Калинівка та усіх селищ, які знаходяться у 10-кілометровій зоні від складів, де лунають вибухи. Також відомо, що задіяно близько 1500 людей для евакуації та ліквідації наслідків цієї пожежі, цієї пригоди. І залучена також військова техніка, залучені пожежні і усі ж служби, які мають відношення до захисту або до цивільної оборони. На Вінниччині на складах озброєння Збройних сил України триває проведення заходів з локалізації пожежі. Виконується гасіння осередків загоряння та розвідка території арсеналу. Розпочалось займання на площадках для зберігання танкових боєприпасів, а також повідомлялись про боєприпаси до мінометів та реактивних систем залпового вогню. Особовий склад арсеналу перебуває в укриттях. Протягом ночі евакуйовано майже 22 тисячі цивільних осіб та близько 500 родин військовослужбовців. Також відомо, що евакуювали найближчі села. Створено щонайменше 5 оперативних штабів. Один знаходиться тут, у центрі Калинівки. Місто зараз пустує, усіх евакуювали. На під'їздах до міста багато автівок. Люди самотужки покидали свої домівки і ночували посеред дороги. Військові ДСНС працюють над тим, щоб локалізувати пожежу і ліквідувати максимально швидко, приборкати пожежу і вибухи. Це дасть нам можливість входити на території і обстежити їх на наявність уламків і зразу перейти до відновлення територій, які були ушкоджені, в тому числі вибуховими хвилями. При підльоті ми облітали територію возгорання, вона є достатньо серйозною, але я наголошую на тому, що сьогодні всі служби працюють над тим, щоб ситуація була локалізована і ліквідована. Евакуювали повністю населення з Калинівки, з прилеглих сіл, повністю евакуювали лікарню, і ситуація контрольована, стабільна. Постраждалих інформації немає, поки немає, слава Богу. І за оперативною інформацією, яку ми маємо, постраждало щонайменше 2 жінки. Їх доставили до одного з оперативних штабів, які розташовані у сусідніх селищах поруч з Калинівкою. В одної зламане ребро, в іншої струс мозку. Втім, як отримали вони травми, наразі невідомо. Також відомо, що саме місто Калинівка, яка знаходиться
на відстані у 3-4 кілометри від складів з боєприпасами. Тут мінімальні пошкодження, вибиті шибки у вікнах, і про постраждалих поки що інформації актуальної немає. Ми будемо слідкувати за ситуацією і подробиці розповімо вже у наступних випусках новин. Тетяно. Дякую, Даніл. Це був Даніл Снісар. Він перебуває на Вінниччині і стежить за локалізацією пожежі на військових складах. Тож будемо чекати від нього нової інформації. Один військовий отримав поранення минулої доби на сході. В штабі зафіксували 15 порушень режиму тиші з боку російських окупантів. На Донецькому напрямку бойовики з гранатометів накрили позиції армійців поблизу шахти Бутівка та Авдіївки. На Приморському напрямку російські найманці з БМП, гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Водяне. Наші бійці також відкривали вогонь у відповідь, аби вгамувати противника. Попри зменшення ворожих обстрілів, напруга на ключових точках фронту не спадає. Одна із них – селище Верхньотурецьке, поблизу траси Горлівка-Ясинувата. На його околицях – безперервний рух ворожої техніки. Ірина Баглай розкаже більше. Перед виходом на так звану нульовку командир підрозділу стисло окреслює свіжі дані про дії противника. Як звичайно, утес ПКМ. Було переміщення техніки. Десь напроти дві бехочки стоїть. Замаскировали. Тут быстренько пробігаємо. Чого? Снайпери працюють. Снайпери російських найманців працюють одразу з кількох напрямків. Утім, останні кілька днів над Донецькими степами вирував сильний вітер. Незручна погода для стрільців. Тож наші піхотинці мали трохи перепочинку від ворожих обстрілів. Натомість активізувалися диверсійні та штурмові групи противника. Місцевість дозволяє тут підійти практично вплотную, на розстоянні 50-100 метрів. Ідуть майже в один і той самий час. Це буквально от так, як тільки починає смеркатись, ну ще не темно. Це ми їх не можна тяжко побачити, продивитися в бінокль, бо вже темно, і ще тепловізор не видно, тому що ще не зовсім стемніло. Ця ферма майже під самими позиціями наших бійців і є укриттям для штурмовиків. Щоправда, після обстрілу бойовиків по своїй же схованці тут лишилися самі стіни. До пожару то ферма була ціла, то вони заходили в ферму і прямо спокійно собі по фермі ходили, заносили туди розтяжки. Вони хотіли спалити нас, але вітер повернувся і згоріла ферма. От такий курйоз. Здесь утес стоїть. БМП чуть далі в складах. Лінія фронту нашпигована вогневими позиціями бойовиків. Нещодавно, каже командир, противник підтягнув ще й техніку. На тому участку є міномети, СПГ. Чуть далі, в сусідньому дачному поселку, там точка НОНа стояла. За першою лінією укріплень захоплена з одного боку Пантелеймонівка, трохи далі Ясинувата. На їхніх околицях останній тиждень ледь не щоночі військові фіксують інтенсивний рух бойових колон ворога. Ірина Багла, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». На Тернопільщині від вибуху гранати загинув 31-річний правоохоронець. Про це повідомило у місцевому управлінні поліції. Нещасний випадок стався напередодні в селищі Велика Березовиця біля одного із приватних будинків. Відомо, що загиблий – колишній атовець. В органах внутрішніх справ пропрацював 11 років. Попередньою причиною трагедії правоохоронця називають необережне поводження з вибухонебезпечними предметами. До 8 років за ґратами загрожує продавчині, яка збувала неякісну рибу в Львові, що призвело до масового отруєння людей. Жінці вручили підозру. В поліції встановили, продавець не дотримувалась санітарних норм, скумбрію коптила в себе в гаражі в неприйнятних для цього умовах. За останній тиждень до лікарні звернулося 60 людей, які їли куплену в неї продукцію. Серед постраждалих – 6 дітей. Перші лабораторні дослідження показали – в пацієнтів сальмонельоз. Стан всіх пацієнтів, які залишаються на стаціонарному лікуванні або середньої важкості, або наближений до задовільного, вже виділено збудник, який спричинив захворювання. Це є сальмонела. Друге золото на іграх нескорених в Канаді. Василь Пашкевич виборов перше місце у змаганнях із пауерліфтингу. Ще одну медаль бронзову завоював Вадим Сверденко у веслуванні на тренажерах. Отже, на рахунку української збірної вже 5 нагород, 2 золоті медалі, 1 срібна та 2 бронзові. Загальної таблиці результатів у іграх нескорених не створюють. Вважають, що кожен з учасників змагань поранених військових вже є переможцем. Засновник ігор, британський принц Гаррі, відвідав учасників, пофотографувався із спортсменами та висловив своє захоплення ними.
Поки що це всі новини. Продовжимо інформаційний ранок рівно о 8:00. Тож чекатиму на вас в цій студії.